Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку. Новини». 57-річного таксиста, водія легковика «Шевроле Авео» внаслідок ДТП на вулиці Текстильній госпіталізували в обласну лікарню. Медики зафіксували у нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, забій потилиці і закритий перелом правого зап'ястка. Внаслідок ДТП в лікарню доправили і 61-річну пасажирку. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс мозку і закрита травма голови та грудної клітки. Наразі вона перебуває у стаціонарному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Зазначу, близько 2:00 ночі у Тернополі на вулиці Текстильній трапилось ДТП. За участі 3 автомобілів зіткнулись «Мерседес», «Шевроле Авео» і «Мерседес Віто». Про це повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. За її словами, водій легковика «Мерседес Віто» з місця аварії втік, водія і пасажирку «Шевроле Авео» госпіталізували. На місце події виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Наразі вони з'ясовують обставини аварії. У Чортківському районі ліквідовують наслідки негоди. Зазначу, 30 червня у селі Угринь злива затопила підвали домівок місцевих жителів, зірвала дах, вимила городи та знесла 2 містки через потік. Це просто собі посередині, просто розлилося, в дві сторони. Ту кладку, платформу забрали, а сюди в ключі. Затопило город. В підвалі 30 відер води з підвалу винесли. Ну, там теж город другий, що в нас є теж. Ну, там подивиться, там ячмінь. Тут бараболя. Понаносило. Пішла гроза, заміло куткати, нанесло шар 20 см ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. От зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли. Остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входить село Угринь, Людмили Павлінської, ліквідовували наслідки негоди за кошти з місцевого бюджету. Сьогодні спеціальна комісія має підрахувати збитки і людям, майно яких пошкодила вода, виплатять компенсацію. Перший день, коли була негода, знесло частину даху, який ліквідували самостійно. Будемо старатися компенсувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. От, а наступного дня водою розмило 2 мости, позатоплювало будинки, ну, підвали, там людей, сараї, хто тримав пшеницю. От таким чином ця негода трошки нашкодила людям. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угринь спільно з мешканцями села ліквідовували вчора до 10-ї вечора цю негоду. А з понеділка ми будемо продовжувати, оскільки дуже розмило сильно дороги, і будемо продовжувати робити відводи і рівняти дороги. Першого липня на Миколинецькому кладовищі у Тернополі відбувся траурний мітинг і панахида за закатованими українцями внаслідок сталінських репресій. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, сидімо радуйся, благодатною Марію, Господь з тобою. Тюрми були переповнені, і якраз в цей час московські головорізи, втікаючи від німецьких загарбників, влаштували справжню криваву війню. Після так званих народних зборів, на яких прийняли рішення про приєднання західноукраїнських земель до радянської України, в західних областях розпочалися політичні репресії. Тюрми були заповнені людьми. Досить сказати, що лише в західних областях України в тюрмах знаходилось поза 1000 людей.
Варто зауважити, що 80% з них сиділи за політичними мотивами. Хто були вони, бранці совісті? Це в основному були представники політичних організацій, громадських організацій, студенти, вчителі, священнослужителі, дрібні ремісники, священники. І були вони, сиділи тільки за те, що вони хотіли незалежної України, хотіли жити, говорити своєю мовою. Це була трагедія, коли прийшли німці, люди, коли відкрили тюрму, то всі були жахнулися від тих страхіть, що люди побачили. Багато людей, які були там розстріляні, були зарвані родинами і поховані на цвинтарах, бо в Тернопільській тюрмі сиділи люди не тільки самого Тернополя, а навколишніх сіл, і люди їх позирали. А тих, кого не було пізнано, було привезено на Миколаївський цвинтар і поховано в загальну могилу. Ми вшановуємо тих людей, ту кров, бо на їхній крові зродилося нове покоління, яке довершило їхню справу. І 24 серпня 1991 року була проголошена Українська самостійна держава. Зазначу, наприкінці червня 1941 року працівники органів НКВД, відступаючи перед військами нацистів, розстріляли майже 1000 українських в'язнів у тернопільській тюрмі, повідомив голова обласної організації «Меморіал» імені Василя Стуса Антон Грицишин. 30 липня 1989 року за ініціативи Народного руху і Української гельсінської спілки на Миколинецькому кладовищі насипали символічну могилу за невинно убієнними. І сьогодні на Тернопільщині розпочнеться табір «Лисоня». Його організують під час проекту «Курс молодого бандерівця». У програмі таборування гутірки з лідерства, пейнтбол, водні ігри, регбі, смуга перешкод, вечірні ватри і ранкові руханки. Триватиме цей табір до 7 липня, повідомив керівник молодіжного націоналістичного конгресу Микола Мисак. І на цьому у мене все. Зі свіжим інформаційним випуском чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.